Дозвольте, я представлю, до нашої студії завітала Ірина Шевчук, власниця шоурум. Доброго ранку, вітаємо Доброго вас. Ранку. Отож, будемо говорити сьогодні про пляжну моду. Тому що жінка, вона хоче бути гарною, привабливою не лише в місті, а й на пляжі, щоб на неї теж звертали увагу. Моя одна подруга знайома каже, що не можна бути якось виділятися на пляжі, тому що купальники все однакове, але можна. Да? І ми будемо стереотип це сьогодні руйнувати. Отож, які вони тренди цього року, цього літа будуть на пляжі? Что касается тренда 2018, то можно сказать, что это яркие принты. То есть полоска не выходит из моды, и полоска, если рассматривать касательно тренда, то это радужная полоска, то есть должны быть яркие цвета, не двухцветная полоска. Также очень модна крючковая вязка, причем она сейчас используется не только для купальников, а и для топов, для одежды базовой, для шляп, и также сейчас начинает использоваться и для обуви. Про шляпу у нас будет трешки, мы зупинимся конкретно, вот я хочу на кожним із цих трендів трішечки позупинятися. От ви кажете, плетіння крючком, далі у нас будуть фото. Тобто, що це може бути? Це може бути туніка. І коли доречно одягати? Чи це може ввечері так одягнутися? Чи це вже безпосередньо йдучи на пляж для того, щоб позасмагати? От коли одягати? Вязка крючком сейчас, скажем так, уместна абсолютно в разных образах. То есть это может быть и топ поверх купальника, это может быть также уместно и в город, то есть если это более плотная вязка. То есть сейчас дизайнеры не ограничиваются тематическим направлением, куда можно одеть вязку. А что это такое, может, новое, можно новое слово «саронг»? Набуває популярності в цьому році, що це таке? Давайте пояснимо нашим жінкам, тому що я хочу придбати на літо саронг. А що це? Як його носити? На замену туникам пришли саронги. Это набедренная повязка. Изначально ее использовали в африканских племенах. Это была просто часть ткани, которая на бедрах на запах завязывалась. Сейчас же это очень модный аксессуар для пляжного тренда. То есть такое походження из Африки. Ось мы бачимо, давайте прокоментуємо, бачимо зараз на фото, це є саронг. Його одягати можна лише так, чи можна ще якимись методами? Може як сукню його одягати, чи ні? Вариаций может быть очень много. Изначально это шла набедренная повязка, а сейчас же, в принципе, допускаются разные вариации. Зрозуміло. Ще кажуть, що дуже популярні такі фруктові принти, але найпопулярніший – це лимон. Що ви можете сказати з цього приводу? Цьогоріч. Да, фруктові принти очень актуальны сейчас. Если брать лимон, то это базовая основа белый цвет купальника, либо даже там может быть такая одежда, как топы, блузы на белом цвете, фруктовый принт смотрится очень актуально. И купальники теж маємо такі придбувати. Тепер декілька слів про купальники. Які ж в моді цього року? Тому що, якщо я не помиляюся, того року були ще такі, знаєте, совмісні, як то кажуть, як цьогоріч відбувається справа? Есть несколько вариантов купальников, что касается тренда 2018. Это купальники буфи, это жатка. Давайте зупинимось на буфи. Что это такое? Это крупная жатка, то есть она может использоваться как на бикини, так и в тех же топах, потому что купальники могут содержать в себе и достаточно широкий топ. Что касается низа купальника, то это завышенная талия сейчас очень модная, то есть этот тренд продлился и до настоящих времен. Ну и классическая бикини тоже віків, остается. Так? Но все ж таки, что краще одягнути, бикини, чи от бути в моді, бути в тренді і от одягнути такі купальники з завищеною талією? А-ля Мерлін Монро. Девушка должна чувствовать комфортно себя в купальнике, безусловно. Если фигура позволяет, и если девушка абсолютно комфортна в купальнике завышенной талии, то почему бы нет? Хотілося б окремо зупинитися на біжутерії, на аксесуарах пляжних. Доречні вони чи ні, чи варто їх вдягати, чи ні? Чи це зайве, цього не потрібно, це десь там за містом, на вечірках, на пляжі ні? Як бути? Аксесуары сейчас в тренде, скажем так, но... Что это за аксессуары, которые, чтобы не выглядеть смешно, можно одягнуть на пляж? Кроме шляпы, да, это базовый аксессуар, который защищает от солнца, также является непосредственно украшением гардероба, а также это могут быть и другие украшения, то есть подвески разнообразные. В принципе, ограничений нету по количеству, да, для пляжа, они могут быть достаточно массивные, то есть, но главное не забывать о том, что могут остаться следы после загара. То есть, даже я так понимаю, что можно засмагать в аксессуарах, то есть, одягнуть купальник, например, там, с лимонным принтом, как мы видим, полуничным ананасовым,
і зверху одягати ще аксесуари. Тобто да, це буде доречно і це буде правильно. Так? Главное, да, не забувайте, не забувати. Щоб аксесуари не оставалися. Ну що, і окреме питання, зупинимося на шляпах. Так, які їх є різновиди і які цьогоріч є модними, найтакими оригінальнішими і найяскравішими, щоб ми могли виділитися, щоб було і приємно, і корисно, як то кажуть. Тренд 2018 – це широкополі шляпи. Тобто, причому, чим більше, тим краще, скажімо так. Тобто, цього року модно великі такі, да? Масивні, огромні шляпи. Причому, це також може бути крючкова в'язка, як я вже говорила. Для тих, хто не чувствує себе сміло в більших шляпах, тобто, можна уменьшити розмір. Но, безусловно, дуже модна шляпа, яка касається плеч. Вау! От настільки така огромна? Да. Ну, слухайте, зрозуміло. Добре, таке запитання, чого не варто одягати на пляж? От мода, табу, ті речі, які ну, не варто робити на пляжі. Для того, щоб бути стильною, начебто і модною, і йти крокувати ногу з трендом. Не стоит смешивать, скажем так, допустим, если это фруктовый принт, и это буфи. То есть не нужно смешивать вот эти вот стили. Тобто має бути щось одне. Да, правильно? Безусловно. Угу. И если вы подбираете максимальные аксессуары, это тоже должно быть элегантно и стильно. Угу. То есть, и естественно, не нужно забывать о том, что у вас должен быть равномерный загар. Поэтому... Як же ж його досягнути, якщо все ж таки ми одягнені в купальниках, щоб він був? Купальники є абсолютно різнообразні. Тобто є купальники без бретелей, є купальники бікінді, які, в принципі, дозволяють більшій частині тіла загорати. Якщо ж ви знаходитесь дуже довго на сонці, то аксесуари слід знімати все-таки. Угу. Щодо підборів, от таке запитання до вас, якщо не уявляє своє життя дівчина без підборів, якщо це не каблук, а танкетка, платформа, чи доречно це на пляж? Чи ні? Танкетка, безусловно, удобна. Если говорить о том, что девушка много будет ходить по песку, то, безусловно, лучше перейти на низкий ход. Но танкетка абсолютно может быть уместна по стилю. Я зрозуміла. Давайте підрезумуємо з вами все ж таки, що цього річ, літа яскраві модні принти, фруктові. Обов'язково масивні шляпи, без них ніяк, треба придбати обов'язково і ще. Аксесуари. Аксесуари. Не забуваємо, а саронги. Так, і саронг. Це таке новітнє, я ще того року не бачила, не настільки популярне було, а цьогоріч придбайте собі. Це походження з Африки, як ми вам казали у прямому ефірі, отож будьте стильними, модними і засмагайте правильно, бережіть своє здоров'я. Я нагадаю, що в нашій студії була Ірина Шевчук, власниця шоурум. Дякую вам.